Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Благодійний тур на підтримку Збройних сил України. Вже втретє гурт «Кімната Греткін» вирушають містами України. Сьогодні запитаємо, що ж саме буде цього разу і в яких містах будуть гості, які вже є у нашій студії. Ну, не повним складом, це тільки двоє у нас учасників. Це Антон Кістрін, Олександр Алексєєв. Але завжди раді вам, завжди раді, що ви приходите і що робите таку добру справу для нас, для всіх, ну і музика, звичайно, також. Привіт, Юля, доброго дня, Дніпро, дякую, що запросили, завжди раді бути тут. Так, знаєте, я дивуюся, вже стільки часу, і ви постійно-постійно працюєте. Вчора повернулися з... Звідки повернулися? З хлопцями бачилися, так? Я тільки вночі, да, приїхав до Дніпра, повернувся. Була гуманітарна місія в Краматорську з нашими друзями з фонду для героїв. Ну і відвідували легендарну 25-ту десантно-штурмову бригаду. От, і я там записував вчора для соцмереж там десь там на трасі на Донеччині відео, бо Сашко, який модерує наші соцмережі, дуже мене попросив хоч щось прислати, а в розрахунку, ну, заборонено було нам знімати. Угу. Я, да, поділився коротко враженнями про те, що, напевно, це був найбільш один з найемоційніших концертів моїх сольних, так сталося, за життя, котрі я зіграв, тому що сам співав. Дуже, да, це знайомий формат, тому що там на фронті все відбувається трохи по-іншому, звичайно, не так, як ми звикли артисти виходити на сцену під світлом софітів, дим машин, да, під оплески, а там все відбувається на такому клітинному рівні. Ось, так це така близькість відчувається, так, коли ти граєш, і вони тебе чують, ти можуть підспівувати, і ви отак от разом. Ну, це взагалі найкращий формат, як на мене. Направду, це дуже, я досі під враженням, ну, і в цілому від поїздки, і від цього виступу, тому що ці люди справжні легенди, коли ти так там тиснеш руку, обіймаєшся з бійцями і просто отак от спілкуєшся віч-навіч, розумієш, що це люди творять історію України просто тут і зараз, у реальному часі, справжні легенди і титани. Ну, тобто ви для них будете збирати зараз кошти, а на щось конкретне, чи просто, щоб можна було зібрати, а далі вже подивитися? У нас конкретна концепція така вималювалась для березневої серії концертів. Збирати ми будемо кошти на придбання генераторів і зарядних станцій для підрозділів української армії. Ну, чому так? Є кілька причин. Справа в тому, що досі всі ми пам'ятаємо, як ми переживали ці блекаути, да, так звані, і що в містах великих, в Дніпрі, в Києві, там ситуація вже там, люди вже почали трошки видихати, більш спокійно до цього ставитись. То зрозуміло, що на фронті живлення безперебійне потрібно, постійно. І я стикаюсь з запитами від військових частин, і зараз, власне, якісь такі джерела енергії, генератори, зарядні станції – це найбільш часто запитувані штуки, тому ми збираємо саме до них. Ну і навколо усього цього вималювалась концепція, і народився слоган «Генеруємо енергію разом», тому що енергія живих концертів напряму залежить від електропостачання. Напряму залежить. Так, все правильно, Саша. Ну і електроенергія, і метафорична ця енергія, котра
Ну, так. Між глядачами. Артистами. Є обміном, звичайно ж. Саша, от все плануєте ви постійно, і того разу багато було міст, які вдалося вам поїхати і вдалося концерти зробити. Чи цього разу буде так само? Ви розширили свою географію, чи навпаки так, менше? Наприклад, міст? Я вже дуже багато років виступаю з оцим от Красунчиком, але в Івано-Франківську ще не разу я не виступав і навіть не був в житті. Тому географія розширюється, енергію ми розширяємо. Івано-Франківськ буде додаватися. От скільки міст взагалі плануєте відвідати? Дніпро рахувати, ні? Ну, Дніпро, так? Буде концерт в Дніпрі, звичайно, треба знати. У нас буде Дніпро, Київ, Вінниця, Івано-Франківськ, Львів, Хмельницький. Це 6 концертів. В цьому переліку, да, 6 міст і 6 концертів. Ну, це взагалі, мабуть, важко і фізично також, так? Тобто це треба через 2 дні, через скільки переїздити? Один концерт дали, поїхали до іншого міста, так? Чи як у нас? Ні, у нас кожного дня буде останні 4 концерти, кожного дня. Ну, то ви таку взяли досить відповідальну для себе таку роботу і задачу, щоб витримати все це, цей тур? Я не шкодую то, що я пропускаю залу, бо там нормально можна калорії зжечь. Так, ну звичайно. Це так здається на перший погляд, що співати, так, але я ж розумію, це величезний такий сплеск енергетичний, це треба виконати усе, і щоб тримати зал, і тримати ту аудиторію. Як взагалі люди реагують? От скільки, в яких містах, як вони на вас, це вже ваші прихильники, я так розумію, чи це приходять нові люди? Ситуація змінилась докорінно у 22-му році, і вже так, як було раніше, не буде, я маю на увазі, в концертній індустрії, в так званому шоу-бізнесі, там, івент-індустрії і так далі. Ну, по-перше, прихильники, не знаю, у нас, я знаю, що багато наших слухачів з минулого року роз'їхались по світу. Угу. Да? І ми зараз це, ну, слава Богу, зараз є сервіси там стрімінгові, той же Spotify, Spotify for Artists, котрий дозволяє хоча б сегментовано, але моніторити, де в якій країні світу тебе слухають. І зрозуміло, що зараз у нас додалися до цієї мапи нашої і Польща, великий сегмент, і Німеччина, і Фінляндія. Ми там відслідковували один з попередніх наших синглів і зі здивуванням для себе з'ясували, що найбільше його слухають не в Україні, а в Фінляндії. Вже на другому місці Україна, потім Сполучені Штати, потім там вже країна Європи. Як українською? Українською. Ми тільки українською співаємо. Все зараз українською, а так не готуєте інших, можливо, для того, щоб справді розширити ще більше географію, щоб в світі могли розуміти зараз вас. Працюємо на те, щоб українську мову в світі розуміли якомога більше людей. Хай слухають українською. Ну, правильно. З приводу нових робіт, от те, що повезете зараз, це будуть ті, що були вже улюблені пісні, чи щось інше, чи щось вдалося написати за цей час? Ну, короткий, так? Ми колись вже спілкувалися з тобою з приводу того, що дуже важко зараз дається творчість, тому що енергія на якісь інші напрямки транслюється. Ми зіграємо всі ті 2,5 пісні, котрі ми записали протягом останнього року з нових. Спішу поділитися радістю. У нас завтра 1 березня, Міжнародний день котиків. Ага. Вітаю всіх власників котиків. Чудово. У нас виходить новий сингл, врешті, от це власне пісня, яку ми створили минулого року. Нова, її мало ще хто чув. Пісня називається «Коти». І вона от шкода, від сьогодні, що ми вона, не почуємо. Сьогодні вранці вона вже звучала там в новий блоці новинок на Радіо Рокс. Завтра ще звучатиме там на FM-радіостанціях. І от цього тижня ми презентуємо її, зіграємо її обов'язково наживо на всіх концертах туру. І завтра, з 1 березня, вона буде на всіх стрімінгових майданчиках. Запрошуємо, підписуйтесь на кімнату Гретхен на
Spotify, YouTube Music, Apple Music, де ви там ще слухаєте. Чудово. Музику. Антон, ну знаєш, ти взагалі про що? Я знаю, ти такі глибокі, в тебе змістовні завжди тексти. Ти отакий трошки філософ, ну сам по собі. Трошки? Ну так, ну тобто його, ми ж тебе знаємо таким. Скажи, будь ласка, оці от пісні, які ти трошки їх під загал, ти їх коректуєш, чи це саме те, що тобі хотілося б? Це саме той глибокий зміст, який тобі хотілося б передавати? Ніколи не розумів цього намагання артистів і сонграйтерів загравати за аудиторію, правда. Я зараз ми обговорюємо це постійно. Мені дуже важко слухати нову українську музику, правда, важко сприймати те, що зараз відбувається. Народився такий дуже великий пласт того, що ми жартома між собою називаємо бойовий поп-рок. І направду дуже, дуже легко відрізнити хайп від якихось чесних почуттів, котрі транслюються. І ну, для мене це важливо. Вірю я артисту, виконавцю чи не вірю. Я дуже радий, що ну, було у мене трохи часу відслідкувати, що зараз виходить. Я страшно радію, коли виходять справді потужні, правдиві такі речі про сьогодення у моїх улюблених артистів. Буквально протягом останнього тижня кілька таких релізів вийшло. Я прям дуже тішуся всім раджу, ну, своїм друзям. Ну, кого б слухати, на твій погляд? Три треки останнього тижня. У Саші Чемірова вчора вийшла пісня, називається «Ну, привіт», здається, да, «Ну, привіт». Угу. Це перша пісня, яку він, ну, написав протягом війни і виклав шикарний трек. «Один в каное», пісня називається «Один в полі воїн». Це те, що мене прям дуже вразило. І дуже рекомендую новий альбом гурту «Фіолет». Це наші прекрасні друзі, київсько-волинський гурт, от альбом «Сила», котрий у них вийшов нещодавно. Я був на їхньому концерті у Львові нещодавно. Дуже потужний матеріал, і такий, який резонує з сьогодення. Саш, ну от я хотіла запитати, справді зараз багато чого з'являється нового українського, але ж це добре. І от, мабуть, продюсери також працюють над тим, щоб це все можна було розганяти, щоб кожна пісня, вона все ж ставала, її більше слухали, так, і більше переглядів було, і так далі. От як вам вдається, і що ви би, от ви залишаєтесь такими чесними, щоб вас всі слухали і завжди були на тому рівні, на якому є, чи все ж щось намагаєтесь додати, щоб було більше? Ну, по-перше, це все намагання там покращити перегляди і все, це фальш. А фальш завжди видно, відвертість, вона завжди працює. А щодо того, чи ми змінюємо щось під музику, ні, ми адаптуємось під ситуацію, бо ми як музиканти, ми все через себе пропускаємо, адаптуємо. І є ще дуже класне слово, яке зараз не згадаю. Але ми те, що відбувається у Всесвіті, ми зараз переглядаємо через себе і в вигляді музиці намагаємося передати так, як ми бачимо цей світ. У вас з'явились такі військові, скажімо, ну, те, що зараз болить, такі роботи останнім часом? От, ну, не знаю. Ні, там, з пісень, там, де є наскрізні образи, такі як Байрактар, що там? Джавелін. Червона калина. Це все прекрасно, це все має бути, але, ну, наша творчість трохи про інше. Ну так, я знаю, звичайно ж, хто вас слухає, хто бачить і розуміє, то знають, що ви будете відвертими до останнього і будете писати лише те, що є на душі, є на думці, і щоб ніколи ні під кого там, ну, не підлаштовуватись. Я думаю, так, це якраз та чесність, яка вас вивела вже на добрий рівень, і вас люблять саме за це, я так думаю. Що, знаєте, хтось недолюблює нас. А, можливо, хтось недолюблює, ну, так. Ну і як ви до тих, хто вас недолюблює, як ви до них ставитесь? Та то на їх совісті, Боже. Просто, ну, музика і сцена, це хочеться, щоб було хоча б одним місцем, де можна бути відвертим, справжнім. Ти просто виходиш і робиш саме то, що тобі хочеться. А часто доводиться розігрівати публіку? Чи ви просто виходите, робите свою справу, а вони самі по собі там? Ну от як з аудиторією ви спілкуєтесь, з своїми слухачами, глядачами, які приходять? Ні, ну, публіка дуже буває різна, все залежить від багатьох факторів. Іноді справді буває дуже, дуже важкий зал, як ми кажемо.
Але ну, іноді рятують якісь довгі роки тренування, заготовочки, конферанс і все це докупи працює. Новий профі, звичайно, ми в різні роки були і досі лишаємося по різні боки барикад. Ми були в статусі гурту і часто буваємо, котрі виступають, як то кажуть, на розігріві у інших там більш відомих артистів. І таке і зараз відбувається, і навпаки. В цьому турі ми запросили на кожен з концертів дуже цікавих локальних артистів в кожному місті. От, наприклад, в Дніпрі 3 березня буде у нас концерт в Поплавок Мюзик Холі. Там зіграє гурт Karyotype, яких я дуже люблю. Шалено офігенні парні просто. Ми ходимо на їх концерти, вони рідко відбуваються, але це дуже цікаві. Цікаві пацани з цікавим баченням. Ну, вже тепер вам допомагають, так? Для того, щоб це вже ми не формулюємо це як там саппорт, артист або там гурт на розігріві. Це все спеціальні гості, так і написано на афішах, в рекламних матеріалах, спеціальні гості нашого концерту. В Києві спеціальним гостем буде Дміт, сольний проект Дмитра Костененка, дуже цікавий артист. У Львові гурт Joy Riders і ще один секретний гість. В Івано-Франківську буде секретний гість, у Хмельницькому будуть гурти 5.25 і Balan Crew, такий альтернативний рок. І в Вінниці буде, нагадай мене, Діма Бровський, сольний артист, теж дуже цікавий. Чудово. Це вже зараз можна сказати про те, що ви поставили вже на рейки, так, на рельси, поставили свої концерти, вже тепер все розплановано, і так дуже сподіваємося, що люди будуть більше і більше цікавитися, приходити, слухати вас. Ну і так, наостанок хочеться почути, що ви зараз можете сказати нашим дніпровським гостям, які прийдуть до вас. Будь ласка, так? Давайте, Саша, да, ну, по-перше, оскільки ми в Дніпрі, в самому серці Дніпра, на телеканалі «Відкритий», 3 березня, це вже всю п'ятницю, з 18.00 відкриті двері мюзик-холу «Поплавок» на 2 поверсі. Кращий концертний майданчик нашого міста. Ми там зіграємо великий благодійний концерт, збираємо кошти на генератори та зарядні станції для ЗСУ за сприяння благодійного фонду «Перемога», кімната «Гретхен». Будемо раді всіх бачити. Квитки на сайті «Поплавок Білет онлайн». Так? Це все, що ти хотів сказати. Це все, що я хотів сказати. Чудово, добре. І що по «Русні»? Та її всі знають. Да. Давайте всі разом. «Русні»? Ось такі чесні, відверті хлопці з гурту «Кімнати Гретхен» сьогодні були в нашій студії. Я вам дуже дякую, бажаю успіхів, щоб все склалося, як ви мріяли і бажали, і щоб справді все вийшло, зібрати гроші, зробити класний концерт, щоб більше було людей, які слухають класну, сучасну українську музику. Дякуємо вам, будемо завжди чекати вас у нашій студії. Ми зустрінемося за декілька хвилин.